Зараз у грі як активіст я є власником пабу. Мало просто бути власником пабу, аби отримувати з нього дохід і якісь дивіденди, треба здійснювати для цього певні дії. Зараз ми розберемо кожну з дій, яку може зробити власник бізнесу. На самому Гексі ви бачите кілька показників. Перший – це вартість його відкриття. Другий – це вартість сплати податків. Третій – це вартість розширення бізнесу. Після цього є такий слот, на якому написано «Відкрити вакансію». І на кожному з гексів відкриття вакансії коштує різну кількість навичок. Мені, як власниці бізнесу, аби відкрити вакансію у своєму пабі, треба використати один жетон навичок. Якщо я хочу це зробити, я ставлю свій жетон навичок на гекс бізнесу і відкриваю вакансію. Що ж це означає? Активний дохід з бізнесу, тобто цю найбільшу цифру посередині, 100 Q у моєму випадку, можна отримати тільки тоді, коли цей паб буде активно працювати, тобто коли там буде відкрита вакансія і хтось на ній попрацює. Я як власниця відкрила вакансію, поставила свій один жетон навичок на гекс. Тепер мені треба, щоб або я сама могла там попрацювати, або хтось із гравців влаштувався до мене на роботу. Для того, щоб попрацювати в пабі, потрібно мати один зелений жетон навичок та один жетон енергії. Про це теж написано на гексі. Наприклад, я хочу сама в себе попрацювати і отримати дохід активний. Я кладу один жетон енергії та один жетон навичок на гекс і отримую з банку гри 100 Q. Це вказаний активний дохід на гексі пабу. Якби я працювала не сама у себе, а хтось з інших гравців вирішив попрацювати і зайняти цю вакансію, ми б з ним домовлялися про суму, яку він отримує за роботу на цій вакансії. Я, як власниця з банку гри, все одно отримую 100 Q, однак сплачую йому за його послуги домовлену суму. Крім цього, на гексі, ви бачите, є ще два показники. Це такий зелений лайк вгору, який означає пасивний дохід з бізнесу за умови позитивної привабливості громади, який власник бізнесу отримує під час ходів гравців. Наступна позначка – це гаманець. У мене біля гаманця написано 10 Q. Це означає, що послуги пабу для кожного з гравців коштують 10 Q. Тобто, якщо хтось із гравців захоче витратити у мене частину своїх витрат, то має заплатити мені 10 Q. Власне, це всі основні моменти, які можна здійснити, будучи власником бізнесу. Отримувати активний дохід, якщо ви не відкрили вакансію, не можна.